Знайомтеся, Аліса – шотландська прямовуха кішка, а це її кошенята Бруно та Батлер. Останнього, до речі, назвали на честь головного героя «Віднесених вітром». Це мій самий улюблений кіт зі цього виводку, я не знаю. Йому треба таку хазяйку, то навіть більше до мужчини він підходить. Він любить ввечері перед сном, лягаєш, він має лягти на подушку з тобою, голова обов'язково на подушці, накрити його одіялком. Він так гарно лапкою обніме, поцілує. Це для нього якийсь такий постійний ритуал. А ось Аліса – справжня принцеса з норовливим характером, розповідає її хазяйка Юлія. Та з гордістю показує купу різноманітних відзнак своєї улюблениці. Найважливіший кубок – цей. Це ми виграли в минулому році в Хмельницькому на виставці котів. Аліса зайняла 3-е місце. Коти, як і люди, дуже різні. Є допитливі та грайливі, або ж більш спокійні та ніжні, розповідає Юлія. Характер у цих граційних тварин проявляється ще з 2 місяців, тож якщо ви надумали обзавестись пухнастим улюбленцем, варто не соромитись та навіть кілька разів прийти й подивитись, в яких умовах росте кошеня. Кожне кошеня народжується вже зі своїм характером. Ці більш хлопці такі спокійні вийшли, і все одно, всі 5 кошенят, які в мене були, кожного свій характер. Хтось більш сором'язливий, наприклад, як цей хлопчик. Хтось любить обніматися, цілуватися. Та розведення кішок шотландської породи – справа не з простих. Для здорового та гарного потомства прямовухи шотландців в'яжуть лише з їх капловухими родичами. Кожне кошеня ж обов'язково повинне мати метрику, тобто свідоцтво про народження, та документи про їх котячий родовід аж до 6-го коліна. Багато хто каже, нащо тобі ці коти, нема тобі чим зайнятись. Я не можу, в мене душа відпочиває, коли я з ними спілкуюся. Це настільки приємно. Приходиш додому, вони обнімуть. Це все одно, що діти ще одні. Юлія зізнається, в дитинстві мріяла бути ветеринаром, а от професійно займатися розведенням котів ще кілька років тому навіть і не думала. Та на одному з конкурсів побачила Алісу. Так все й почалось. Спочатку довелось до дрібниць вивчити особливості породи та закінчити спеціальні курси. Зате тепер, розповідає, її життя – це постійні міжнародні виставки та друзі-котолюби з різних куточків України. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.